Тур, Грай та Око. Українські козаки із відомого мультика оселилися в Ужгороді. Міні-скульптурки з їх зображенням вилиті бронзою, вмощені на камені в альпінарії. Козаки осучаснені – у шоломах із джавелінами, а ще з мішками. Що є у мішках у наших? Я думаю, що, будемо так говорити грубо, але голови наших ворогів, так, бо такий період часу, що вони, ну, ліпше, краще змовчати, тому що весь світ бачить, що творить цей такі, будемо так, негідники. Козаки боролися із інопланетянами, ми змушені були, як змушені, чуть-чуть закреативили, бо вони, козаки, теж так креативно ставилися до різних подій, які на них находили. От ми, я додав джавелін, автомат, каску, те, що потрібно нашим воїнам тепер і вже. А ще на козаках є цифри – 1, 2, 8. Вони на честь Закарпатської 128-ї гірсько-штурмової бригади. 55 років тому в Україні, ну, в Радянському Союзі, але в Україні створився мультфільм про козаків. Це вже 55 років, 67-й рік, і відповідно вони заклали таку основу ідентичності для нас, для українців, в цієї гри боротьби. Символічно там є цифри в кожного з них, адже вони грали і в футбол, і тут є ці номери 1, 2, 8, да? І це знову ж таки символ нашої 128-ї бригади. Якби. Ми вирішили на цьому камені, який є таким потужним, гранітним, міцним, таким захистом певного середовища, і ці козаки теж тим символом є, які зараз захищають, воюють, креативлять, знову ж таки, досягають тих цілей, які ми всі чекаємо перемоги. Майже місяць скульптор порався над бронзовим витвором. Відкрили скульптурку у День козацтва. Робота стала 57-ю міні-скульптуркою Ужгорода.